Золото привіз до Коломиї Тарас Мельничук. Спортсмен вдало виступив на чемпіонаті Європи із класичного пауерліфтингу, який відбувся у Польщі. Там під керівництвом заслужених тренерів України Інни та Василя Орубців Тарас Мельничук також виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. Тарасу Мельничуку 21. Третину життя він займається пауерліфтингом. На його рахунку – перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Нещодавно спортсмен виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. Важливе досягнення здобув на чемпіонаті Європи з класичного триборства. Ці змагання відбувалися в Польщі. Посів перше місце, малу золоту медаль у жимі лежачі і четверте місце в загальному заліку. О, це great squat. Gets that it. Looks good. Gets off the floor and he locks gone. It out. No, that was gone. Patience wow. off the floor. Wow. В присіданнях я встав 287,5 кілограм, пожав 217,5 і потягнув у становій тязі 322,5 кілограм. Хочеться більше, але нічого. Це все про майбутнє. Коломиянин Тарас Мельничук змагався у своїй категорії з 19 спортсменами з різних країн. Вони були всі надзвичайно сильні, як не дивно. Зараз у пауерліфтера спортивна перерва, однак ненадовго. Вже на початку 2023 року разом із тренерами Інною та Василем Оробцями розпочинають новий сезон. А це відбіркові національні змагання, а згодом і міжнародні.